Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, з вами український історик та журналіст Шовець. Сьогодні я хочу розкрити тему грошей в нашій Сукірянській громаді. Так, тема грошей в Сукірянській громаді. Вона була, є і буде, а особливо вона зараз актуальна під час війни. І в мене одне питання до. Чиновників і керівництва нашої Сукірянської ОТГ. Скільки ви заробили грошей. От самі чиновники, скільки проектами своїми, своїм розумом заробили гроші. Відзвітуйтеся, будь ласка. Чому я запитую? Тому що основна дохідна частина нашого бюджету це податки. податки, які ми вже обклали, ну я не знаю, не обклали тільки котів та собак на подвір'ях наших сукірянців. І оці податки є основною у нас дохідною частиною бюджету. Податки зараз з усіх, грубо кажучи, здираються. Можливо, воно і правильно. Я не буду говорити про диференційованість податків, коли з одних бізнесменів беруть великі податки, тому що вони чужі. А зі своїх блатних, начебто міськради від слова, начебто, не бере податки такі великі, бо вони свої, ну це як кажуть, слухи у народі. У мене питанечко, от за який кошт наша громада живе і розвивається? Ну за який кошт? Просто беруть і обкладають, грубо кажучи, данью усіх, хто займається бізнесом. Чи усіх, хто хоч щось робить, заробляє міські місті на Сокерящині. Так це старий підхід. Це старий підхід. Це невірний підхід. Економіка Сокірянського району підприємці повинні розвиватися. Навіть під час війни бізнес повинен розвиватися. Повинен бізнес розвиватися. А у нас що? Бізнес розвивається? Тані. Розвивається бізнес тільки наближених до влади людей і владних людей. У ну, сикір'янах знають торгові точки, які будує наша влада, або кришуються владою, або підприємці, які роблять на гроші влади, або є номінальними господарями. А бізнес у нас в сикір'янах, на сикір'янщині не розвивається від слова зовсім. Ну, в принципі, в цьому винні. Трохи і самі підприємці. Я вже кажу багато разів відкрито кажу, є різниця між словами бізнесмен і барига. Так от, проблема нашої Сокірянщини в тому, що у нас мало бізнесменів. Бізнесмен це людина, яка вкладує гроші в рідну землю, яка не думає десь рванути, яка, яка просто хворіє своєю рідною землею сукірянами. Це як. Кров матері з молоком придається. Є такі бізнесмени у нас, які дуже багато роблять за свої гроші корисно для сокірян сукірянщини. Але їх на превеликий жаль небагато. А є дуже багато, особливо в місті сукірянах, просто барих. Барих, для якого світ, для яких святого нічого немає. І головне їм, як вони кажуть, залишитися в тіні і просто рубати капусту. Решта їх не цікавить. Не цікавить ні Україна, не цікавить ні секіряни, не цікавить ні люди, не цікавить, яка ж влада взагалі буде. Їхнє кредо, дайте нам жити крапка. Ну, ось, ось така якась у нас дилемма в місті секірянах. Хороші заробляти хочуть усі, платити податки ніхто не хоче. Я пропоную іншу модель створення економічної вільної зони. Економічна вільна зона в Сокірянах, а економічна вільна зона передбачає, що льготне оподаткування, преференції від держави на розвиток бізнесу. І мене дивує, чому ця ідея припадає мені, людині, яка не займається бізнесом, а є гуманітарієм. Я історик, гуманітар. А не припала, в гроші, не припала в гроші. Правильно, не припала нашій секірянській владі, яка дуже рахує гроші. Гроші тих, хто заробляє наших сукірянських бізнесменів і барих. Ну, ось якось так. Чому у нас в секірянах на кордоні з Молдовою на кордоні заробляють лише контрабандисти і їх кришувальники? Чому у нас на кордоні не заробляє наш сукірянський бізнес? Чому нема торгівлі з Молдовою? Чому наша сукірянська міськрада, наші депутати обласні не лобіюють інтереси Сукірянщини? Чому наші депутати в Верховній Раді не лобіюють інтереси Сукірянщини, не лобіюють інтереси сукірянських бізнесменів? Чому вільна економічна зона це льготне оподаткування? І преференції від держави. Вдумайтесь, Одеса, Порто-Франко, колись була ідея зробити Одесу вільним містом, яка могла стати мекою торгівлі в Україні. Ну це за часів ще царизму. Ой, російські імперія. Вільна економічна зона цю ідею давали в 2000-х роках провідні українські економісти. Хотіли декілька міст в Україні, Одесу, Дніпро, ще декілька міст, Ужгород, зробити вільними економічними містами, щоб капітал з усього світу, з Європи, йшов туди. Тому що капітал любить ліготне оподаткування. І от зробивши у нас вільну економічну зону, до нас би. З багатьох підприємств України, багато підприємців України і Європи вкладували би в сукірянщину гроші під льготне оподаткування. Капітал любить місце, де він захищений. А вільна економічна зона це захищена зона для бізнесмена. Так чому наша Сокірянська міська рада це не робить? Чому, шановний Василь Васильович Козак, сам непоганий бізнесмен, людина, яка вміє заробляти і рахувати гроші? Чому оцієї ідеї в нас нема? І що робить у нас відділ економіки сукірянської міськради? Їх там чоловікнадцять сидять в кімнаті, пишуть якісь папери. кажуть, списали вже ящиків дувацькі. Який толк? Бізнес у нас не розвивається, економіки ці у нас срака, грошей в казні сукірянської міськради постійно не вистачає, підприємців сокирянських бізнесменів і барих постійно нагинають, вибиваючи з них що гроші. Від слова, начебто. Вільну економічну зону давайте. Пропоную я історик та журналіст український Ігор Швець. А там як вирішить. Наша сукірянська громада пишіть в коментарях. До нових зустрічей.